Великі штрафи, позбавлення права керування, трагічні наслідки. От нічого не лякає деяких водіїв сідати за кермо на підпитку. А ціна питання – у середньому 100-150 гривень. Стільки коштує таксі, до прикладу, в Ужгороді. Негативно, край негативно. Біля дому п'яний водій не впорався з керуванням, заїхав взагалі вулицю, впав в кувейт, мусили його витягати, але втік потім. Навіть не встигли викликати поліцію. Міра покарання має бути, мабуть, збільшена, і штрафи, я не знаю. Та бачив, чув, дуже погано. Це неправильно. За рулем треба, і так люди ходять, як п'яні. А треба взагалі бути тверезим у житті. Життя – це цінне у нас, дано Богом. А якщо люди не цінять його, то так і поводжуються. Я думаю, штрафи підняти. В Європі оставляють людину на 2-3 роки. Керма, забирають машину і одразу би все задумували. Я думаю, що більшість – це наше виховання. Якщо ми неправильно виховані, то, може, і штрафи нам не поможуть. Тут оправдуються. А там нічого, там тихенько підійшли, тобі 300 євро записали, і ти одразу думаєш, вмієш ти розмовляти чи не вмієш. А тут всі вміють розмовляти, нарушаючи як принцип кесаря, так і Божий закон. Поліцейські б'ють на сполох. Останнім часом п'яних водіїв на автошляхах Закарпаття побільшало. До сих пір нетверезі керманичі великою проблемою, як на території обслуговування, так і загалом. Зазвичай це одні з найпоширеніших причин виникнення дорожньо-транспортних пригод та травматизму. До прикладу, у минулими вихідними, із суботи на неділю патрульні поліцейські на території тільки нашого обслуговування виявили 9 нетверезих водіїв. Це водії як в стані алкогольного, так і наркотичного сп'яніння. Загалом статистика наразі досить невтішна, оскільки це від 30 до 40-45 нетверезих водіїв щотижня на території нашого обслуговування. Відповідальні за перше порушення 17 тисяч гривень. Вдруге впродовж року сіли п'яним за кермо 34 тисячі, а втретє – 51 тисяча гривень. Крім того, суд може прийняти рішення позбавити водія права керування. Якщо і це не зупинило, штраф 20 400 гривень. Частина водіїв, приблизно це до 20%, це ті, хто порушують повторно. Тобто це ті, хто впродовж року ще раз або ще два рази вчиняли таке правопорушення. Також у нас трапляються випадки, коли водії після зупинки або після дорожньо-транспортної пригоди також вживають алкогольні напої або наркотичні засоби, намагаються це зробити. І така відповідальність також передбачена статтею 130-ю. Частиною четвертої цієї статті – це 30 400 гривень. Ернест Завадський каже, на жаль, водії не розуміють, яка відповідальність може бути, крім адміністративної. Адже часто п'яні керманичі спричиняють аварії, буває і з фатальними наслідками. Коли на кону людське життя, варто задуматися, чи вартує воно того.